У великій залі Холмківської сільської ради нікуди і яблуку впасти. Незважаючи на неділю, люди прийшли на збори, мета яких – обговорити подальші кроки в об'єднанні територіальної громади. Як розповідає сільський голова, вже понад 2 роки три сільські ради мають намір об'єднатись. За цей час було пройдено всю процедуру згідно чинного законодавства. Однак позитивних результатів це по сьогоднішній день громаді не принесло. Почали ми процедуру ще в 2016 році, в кінці 2016 року ми пройшли по процедурі обговорення сесій в кожній громаді, були зроблені опитувальні листи по кожній вулиці. Згідно закону ми пройшли все дуже правильно, толерантно, без всяких цих, за допомогою координаторів. І у січні 2017 року ми подали документи на висновок до обласної адміністрації. Вже понад рік обласна державна адміністрація не надає позитивного висновку щодо об'єднання громади. Мова про 3 сільські ради – Холмківську, Сторожницьку і Тарновецьку, які охоплюють 8 населених пунктів. На зборах були також присутні і інші сільські голови вищезгаданих рад. Від нас було особисто, від 3 сільських рад, 4 звернення на обласну адміністрацію, де нема позитивного висновку. Відповідь одна, як говорила вже Тетяна Юрівна, швидка, пожежна, ну якщо, вибачте мені, із Стрипи, із Ярко, швидка може доїхати, вони вже на сьогодні є в об'єднаній громаді, а Сторожниця, чи Тарновці, чи Холмок, тут відповідь негативна. За словами сільських голів, причини відмов ґрунтуються на незрозумілих підставах, а саме відсутність дорожнього покриття між населеними пунктами швидкої допомоги пожежної частини. Всі ці факти громада не може зрозуміти, адже на сьогоднішній день як швидка, так і пожежна приїздять на виклики до 15 хвилин. Покриття між селами є. Пожежна як була, так і була в нас за 20 хвилин, як сьогодні вона добирається, так і після об'єднання вона буде. Станції швидкої допомоги у нас є на території сільської ради в селі Минай, тому доступ вона має і за 20 хвилин, і за 15 хвилин вона буде в тих громадах. На Закарпатті вже нараховується 5 потенційних об'єднаних громад. У багатьох із них, за словами керівника Центру розвитку місцевого самоврядування, процес об'єднання ще довший, однак поки що також безрезультатний. Нижнє селище воює ще з 16-го року. Раніше, чим ви тільки почали процес, вони вже подавали ці всі документи. Зараз є Залужанська, Городянська, і сама остання Великоберезнянська об'єднана селищна територіальна громада. Зі свого боку, громада налаштована рішуче. Вже не перший місяць люди обіцяють перекривати дорогу та йти під стіни облдержадміністрації, вимагаючи надати позитивний висновок. Поки що очільники сіл намагаються остудити гарячі голови та робити все в рамках закону. Однак, чи надовго, сказати не можуть. Все залежить від того, чи врешті-таки відбудеться об'єднання громад.